Конкретно за цей каламбур сіська-довська можеш бути чисто причиною того, що це чий жарт? Це конкретно авторська група чи це банальний каламбур Юрія? Бо це трошечки попахує його почерком. Це абсолютний стиль Юри Великого. Скільки. І це тому, насправді, я дуже люблю Юру. Він своїми каламбурами, щоб ви розуміли, він настільки бісить... У мене прізвище Машлятіна, да, і він, от ми, я не знаю, в одному просторі знаходимося, і він підходить 5 разів, о, Машлятіна, ти вже Пришлятіна? О, Машлятіна, а ти куди, та Шлятіна? Машлятіна, а ти за таксі, за Башлятіна? І ти думаєш, твою мать, отвалити. Пішов на хуятіна. Але коли він це вже 7-8 раз робить, ти думаєш, ага, як ти це робиш? Типу, як тобі не набридає? Він просто навіть в реальному житті не на секунду не замовкає. Типу, він, є можливість закаламбурити, я сюди.